10-кілометрову соляну печеру Мельхам в Ізраїлі визнали найдовшою у світі. Її рекордна протяжність для археологів стала несподіванкою, адже раніше вважали, що підземелля удвічі коротше. Про ці ходи вчені знали ще з 80-х років, але ретельніше дослідили їх лише нещодавно. Печера віком 7 тисяч років містить понад сотню гротів. Один із них археологи назвали весільною залою через стіни з білосніжними сталактитами. Це дуже рідкісне явище. Для того, щоб у соляній скелі утворилися печери, потрібні особливі, дуже сухі умови. До того ж, над горою є камінь, який захищає її від води.